Тодечко, мені вже 80 років, а я все бігаю за дівчатками. Так це ж добре. Так, але я не помню навіщо. Куме, а що це ти робиш? Кума, от скажи мені, це нормально, що я сам собі їсти готую? Та звісно, що ні. А жінка де? Де-де? Дрова рубає. Вибачте. Вибачте, а скажіть, а ви раніше бували у нашому барбершопі? Ні, руку я втратив на війні. Лікарю, та я без шапки ходжу практично завжди. А якщо без вітру, то і мінус 25, нічого. Ось, коли навіть востаннє хворів, навіть не пам'ятаю. Ось, а якби ходив у шапці, то пам'ятав би. Галю, ти як батарея. Що, така тепла? Та ні, ребриста. Наталю Миколаївну, ну дайте мені 2 тижні власним коштом. Помилуйте, та ви щойно ж повернулися з відпустки. Але я хочу одружитися. А чому ви не одружилися під час відпустки? Розумієте, не хотів псувати собі відпочинок. Кума, а що сталося? Ой, кума, уявляєш, прокидаюся сьогодні вранці, а на підвіконні кіт сидить, та ще й на гармошці грає. Васю, та це ж Білочка. Здрасте. Що я, кота від білки відрізнити не можу? Лікарю, я користуюся вашим засобом для здорових суглобів уже цілий рік, але суглоби все одно болять. Так у вас хворі ноги. Ну так. Так тут же ж написано, для здорових суглобів. Я їм повторюю по 20 разів одне й те саме. А ці ідіоти сидять зі скляними очима і нічого не розуміють. І не збираються розуміти. Та, у мене на роботі те ж саме. Ви теж викладаєте? Ні, я бармен. Ось я раніше у прикмети не вірила. А вони справджуються. Чому? От кажу, як Новий рік зустрінеш, так його проведеш. Так я під Новий рік минулий, як залетіла, так і більшу частину року вагітною і проходила. Ти обізвав мене дурою, а тепер, будь ласка, скажи, що ти жалкуєш про це. Люба, я дуже шкодую, що ти дура.